У нас в області ситуація складна. Був обстріл обласного центру, орки обстріляли. На цьому тижні піднімали в небо бойову авіацію, давно вже такого не було. Але і наші їм насипали, зокрема і вночі, і сьогодні вже до обіду оркам прилетіло добряче на окупованих територіях. Угу. Пане Костянтине, як ви відчуваєте на своєму напрямку певні зусилля росіян? Чи намагаються вони посилювати? Чи приходять нові кадри, так би мовити? Чи приходять, власне, жива сила противника ближче до позицій? Яка кількість обстрілів? Чи вона стає більшою? Тому що, ну, це не вал такої інформації, але час від часу з'являється повідомлення, що росіяни намагаються накопичувати для тиску певний ресурс. Дивіться, по особовому складу проводять вони тренування. Ми з вами обговорювали десь тиждень чи 10 днів тому, що зайшла група військових інструкторів з бойовим досвідом, яка проводить навчання мобілізованих, яких сюди загнали, по техніці, техніки до чорта, будь-якої, постійно її совують туди-сюди, якби і готуються до наступу, вони вбивають своїм політінформацію в голови, що земля добряче промерзне, і підуть вони в атаку на обласний центр. Ви ж бачите, сьогодні навіть і представники Генштабу виступили, сказали, що будуть вони пробувати штурмувати лівий берег. Угу. Їм Запоріжжя скажіть, пане Костянтине, якщо ви кажете, що рухають техніку, що це за рухи? Це навчання, це пошук вигідніших позицій, це накопичення, чи це такі каруселі, як, наприклад, вони намагаються влаштовувати у Білорусі, просто створюючи враження, що цієї техніки багато? Дивіться, по-перше, вони її совують туди-сюди, намагаються заплутати українське підпілля, тому що підпілля передає дані силам спеціальних операцій, артилеристам, які потім точково вибивають склади боєприпасів, скупчення техніки. Угу. По-друге, створюють видимість якихось там рухів, а по-третє, ну, проводять навчання і тренування. Це таке різнопланова у них двіжуха в плані техніки і перекидання. Техніка – це танки, БТРи і пускові установки. Угу. Костянтине, а ось намагання стріляти навіть в обласний центр, я маю на увазі ці обстріли, це така загальнотерористична тактика, чи в цьому ви бачите якусь, власне, підготовку до наступу з боку росіян? Росіяни анонсували, що вони будуть стріляти, зокрема по житловій інфраструктурі. Вони в їхній хворій уяві в житлових будинках в Запоріжжі, в приватному секторі, в громадських об'єктах, в багатоповерхових будинках розміщені міфічні склади боєприпасів і місця розташування якихось там найманців. Вони тому і б'ють по цим будинкам, ну, просто варвари, злочинці і бандити. Угу. Пане Костянтине, а можливо вам відомо, якщо якось контактуєте, є свої інсайдери, скажімо так, за лінією бойового зіткнення на тимчасово непідконтрольних територіях, що там ближче, власне, до лінії зіткнення, яку політику проводять, в лапках, так скажемо, окупанти, що роблять із місцевим населенням, і чи з цього ви можете зробити якісь опосередковані висновки? Ну, перш за все, вони зрозуміли, що самим терором лише не змусиш українців полюбити русський мір. Зараз пропонують велику кількість різноманітних соціальних виплат за манух, запроваджують пільги для бізнесу місцевого, щоб хоч якісь підприємства почали працювати, пропонують пільгову іпотеку, запровадили соціальні стандарти для нових територій, зокрема в Запоріжжі вони вищі, ніж ДНР та ЛНР, намагаються всіляко підкуповувати місцеве населення, ну і при цьому не припиняють терор. Крім того, зараз у них така, значить, тема пішла до 31-го, чи то березня, чи травня, не готовий точно сказати. Угу. Вони вимагають від усіх підприємців провести інвентаризацію всього свого майна. Хто не проведе, того просто тупо відберуть, і все.